Це ти його наструнчила? Ти таке скажеш? А в тебе очі не попеклись від сорому? Ні, не попеклись. Не попеклись? Звідки ж тебе стало знаєш, що дядько гроші мірками міряє? Ти що, спільником з ним був? Ні. То звідки ти таке викопав? Як скажу, ви ще більше гніватись будете. Ну, куди вже більш? Ну, розказуй. Ви ж самі таке казали про дядьку Володимира. Я? Так і казав. А ти за водіяку не розставляй вуха, як ті вареники розварені. Дівчинятка. Добрий ранок. Ти чи є? Я Люба. Михайлику, чого ж ти мовчиш? От кавалер такий, ти бач. Ні, тітонько, я до вас. У тебе до нас діло є? Це вже ти, розумнику, щось накоїв. Давно по твоїх плечах ремінець не танцював. От вічно ви на мене. Михайлик мені казав, що ви збираєтесь їхати туди, де зовсім немає лісів. А ми з Михайликом не хочемо, щоб ви туди їхали. Бачиш, вже малі починають вчити дорослих. Може, справді послухаємо її, Панаса? А коли зима прийде, де жити будемо? Ми що-небудь придумаємо. Земля ж своя, рідна. Мабуть, і справді прийдеться щось подумати. Спасибі вам, дядечку. І ще раз спасибі. Я вам два рази сказала спасибі, а далі не знаю, як дякувати. Спасибі тобі, дівчинка, що прийшла. Спасибі. Ну, ходімо. Здравствуйте. Здоров. Здоров, здоров. До хати можна? Заходь. Значить, почали? Почали. До зими встигнути треба. Давай, Михайле. Ну що ж, всією комуною будемо вам допомагати.